У новий навчальний рік із колективним імунітетом. У Боярському ліцеї «Гармонія» імунізували вчителів та шкільних працівників проти коронавірусної інфекції. 90 людей щепились вакциною Pfizer. Подивитись на роботу мобільних бригад та перевірити процес вакцинації навідались і наші журналісти. У Боярському ліцеї «Гармонія», незважаючи на літні канікули, сьогодні людно. Від порогу закладу до кабінету, де проходить вакцинація від ковід, стоїть 10-метрова черга. Освітяни у масках чекають на щеплення. Євген зізнається, хотів вакцинуватись вже давно і радіє, що нарешті отримав таку змогу. Я був двома руками за і всім бажаю приходити, тому що треба боятися не вакцини, а боятися не вакцинуватися. Перед щепленням обов'язковий огляд. Вчителів запитують про самопочуття, міряють температуру та рівень кисню. Якщо відхилень немає, допускають до вакцинації. Вакцина зберігається в термосумці при температурі плюс 2, плюс 8 градусів. У нас термометр в сумці. Все є, контролюємо. Після того, як вакцину дістають із термосумки, її розбавляють спеціальним розчинником. Далі 10 разів перемішують та ставлять назад у контейнер. Один такий флакон розрахований на 6 доз. Вакцина Pfizer. Виробник вакцини Бельгія, називається Камернаті. Вона є дводозна вакцина. Наступна буде ревакцинація у людей через 21 день. Вакцинованих додому відразу не пускають, радять перебувати на території ще протягом півгодини для спостереження. Лікарі запевняють, за їх практики від щеплення зле нікому не ставало. Чи потрібно сформувати імунітет, певний колективний імунітет, адже ми працюємо з великою кількістю дітей, відповідно співпрацюємо з батьками і власне, в першу чергу потрібно захистити себе, свої сім'ї і не наражати на небезпеку саме колектив учнівський. Мобільна бригада медиків приїхала сюди вже втретє. Спершу щепили тих вчителів, хто працював на зовнішньому незалежному оцінюванні. І хоча щеплення відбувається у закладі освіти, організовано тут все відповідно до правил. Для цього лікарі проходили спеціальні курси, де їх вчили працювати у мобільних бригадах та проводити маніпуляції безпечно. Тетяна Остролуцька, Кирило Шапар. Новини «Правда тут».